У нас країна з великою кількістю кордонів, і багато родичів є за рубежом, чого би ні. Для угорців, які живуть на Закарпатті, подвійне громадянство означає фактично небажання служити в українській армії, бо вони громадяни стають Угорщини. Для жителів Донбасу подвійне громадянство означатиме, що вони будуть громадянами Росії і не служитимуть українській армії. Що з цього приводу думає президент, я не знаю. Якщо він хоче взагалі розпустити нашу армію, то тоді всі отримають якесь друге громадянство і не будуть мати обов'язків перед державою. Це дуже складна проблема для України, яка перебуває в стані війни. Є я адвокат цивільних справ якраз, ага. І дуже часто в своїй практиці я стикаюся, особливо з моментом спадкування, тому що багато людей виїхало на постійне місце проживання в Америку, в Європу, але вони не оформили вихід з цього громадянства указом президента. І фактично вони перебувають в подвійному громадянстві. І що ми маємо? Ми маємо, що приїжджає донька чи син, хоче успадкувати квартиру після матері, вимушений платити величезні податки. І я вважаю, що як для людей це добре. Я вам скажу, в мене дочка в Канаді, і я, напевно, би хотіла, щоб було два громадянства. Але я думаю, що вона все одно вважається українкою, і важливо, щоб було. Хай робить, що вважає за потрібне. Покладаєтеся на президента? Ну, як покладаюся? Я його не підтримував, але, ну, вибрали, хай вирішує, хай несе потім політичну відповідальність, якщо рішення буде неправильне. Для того, щоб зацікавити наших громадян, які живуть на Заході, я б за те, щоб було. Ну, ті громадяни, які живуть зараз в країні-агресорі, ну, то вони вибрали своє життя, там живуть, то їхні життєві проблеми, розумієте? Але я, в принципі, за те. Нехай буде подвійне громадянство. Я так. Ну, мені здається, що достатньо одного громадянства. Ну, хоча незалежно, яка в людей мета на це подвійне громадянство. А так, то ну, мені достатньо одного. Якщо я хочу переїжджати, то ну, вже змиритись з тим, що буде в мене інше громадянство.